Влітку 2012 року інформація про те, що з вікна Орджонікідзевського райвідділку випала людина, стала черговим повідомленням про подібний інцидент. На той момент медіа та правозахисники нарахували вже з десяток гучних випадків, коли затримані, не витримуючи катувань, намагалися звільнитися від кривдників, навіть ризикуючи життям. Тортури були досить розповсюдженим методом, аби змусити написати явку з повинною, яка на той час була доказом у суді, та таким чином збільшити показники по розкриттям злочинів. Говорили, що людина мог збросити, або його самі збросили. Постраждалим виявився 35-річний чоловік, який з численними травмами був доправлений до лікарні. Лікарі змогли врятувати йому життя, але він залишився інвалідом першої групи, втративши можливість рухатись. Тоді у міській прокуратурі спочатку відмовились порушувати кримінальну справу проти міліціянтів, погодившись з версією правоохоронців, що молодик самостійно прийшов до райвідділу у стані наркотичного сп'яніння задля дачі свідчень, а потім передумав та самостійно ж пішов і вистрибнув з вікна вбиральні. Але згодом вже у обласній прокуратурі змінили думку щодо діяльності працівників райвідділу і у суді першої інстанції та апеляції довели, що чоловіка таки затримали та проводили з ним оперативні дії незаконно. Чоловіка жодним чином не зареєстрували, не повідомили родичів, протримали його всю ніч взагалі без будь-яких законних підстав. Що відбувалося в цьому кабінеті, ми можемо зараз лише здогадуватися, тому що відеокамер немає. На 14-ту годину тримання його у райвідділі без пред'явлення будь-яких там підозр, таке інше, чоловік попросився в туалет, його відвели до вбиральні на 4-му поверсі. І він вирішив стрибнути з вікна. У суді потерпілий сказав, що він зробив це звідчаєно. За статтею перевищення службових повноважень з застосуванням насильства був засуджений міліціонер, який проводить слідчі дії з постраждалим. Йому призначено реальне покарання у вигляді 4 років позбавлення волі та виплату 150 тисяч гривень компенсації. Крім того, його було позбавлено звання майора міліції. Марина Ніколаєва, Юлія Бондарєва, агентство телевидения «Новости».